Слухачі Хмельницького університету третього віку, факультету з вивчення комп'ютерної грамоти, вперше після локдауну прийшли на заняття та розгортають свої записи. 81-річна студентка Іраїда Сидоренко каже, конспектом уже не користується. З її слів, за рік навчання вона самостійно створила власні кабінети в комунальних закладах і забула про черги в банках. Все сучасне життя без знання комп'ютера, без знання володіння комп'ютерної техніки, я не знаю, як можна жити. Жінка говорить, найбільше її тішить не сплата рахунків через додатки в неті, а соціальні мережі. Іраїда додає, її появі на цих платформах дуже здивувалися внуки. Бабушка, як ви у Фейсбуці читаєте? Я кажу, ну логін дала, пароль дала, я в Фейсбуці. Викладачка цього факультету Людмила Кафловська своїх студентів хвалить. Коли ти приходиш в клас і коли ти бачиш їхні бажання вчитися і думаєш, ну вони як молоді студенти. На її факультеті, каже викладачка, навчалися до карантину 96 жінок віком від 55 років та чоловіків, яким за 60. Сьогодні, додає, заняття відновили в новому форматі. Зменшили групи до 8 студентів і замість 1,5 години займаються 45 хвилин. Приходять на навчання, говорить викладачка, літні люди з різними знаннями та зрештою за 2-3 місяці опановують ази комп'ютерної грамоти всі. Є такі, які навіть не вміють мишку тримати. А ці пані навчаються самостійно оновлювати свій гардероб. Тут заняття скрою, пошиття одягу. У Людмили перше заняття. Пошити собі сарафан. Хотіла пошити собі сарафан гарний на літо, спідницю. Якісь є тканини і хочеться щось собі пошити, оновити гардероб. Ще хочеться виглядати гарно. А студентка Тамара демонструє спідницю, яку пошила сама після року занять. Час появився, на пенсію вийшла і пішла вчитися. Шию потрошки, ну тільки для себе. Викладачка Валентина Приходько розповідає, методика навчання фаху школярам і літнім людям майже не різниця. У них є мотивація, дуже велика мотивація і великий життєвий досвід і бажання працювати. Кураторка університету Марина Короляк каже, у університеті працює 19 факультетів, які відвідували до карантину 1200 літніх людей. І додає, студенти не могли дочекатися закінчення локдауну. Питали, коли ж буде, а повідомте, коли буде навчання. Марина каже, для студентів навчання безкоштовне, а за одне заняття з міського бюджету беруть 250 гривень. Фінансується з міського бюджету. Щорічно ми закладаємо у нього повноцінне навчання. Шкода, що в цьому році і минулому воно було перервано. Директор терцентру, на базі якого діє університет третього віку, розказує, із виділених 450 тисяч гривень минулому році через карантин витратили на навчання половину. Та навчальний рік студенти довчаться. Було виділено на завершення самонавчального 2020-2021 років майже 110 тисяч гривень. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.